Доброго ранку. Доброго ранку. Ми сьогодні їдемо зараз в селище Бубнівщина, подивимось козацьку фортецю. А далі ми поїдемо Полтавську область, в село Березова Рудка. Подивимося єгипетські піраміди і маєток. Ми вже там були, там дуже гарно, красиво і чудово. А Яготин сьогодні поїдемо? В Яготин не поїдемо. Та блін. Ну, гоу, поїхали. А я хотів би. Ми вже, в принципі, доїжджаємо до Бубнівщини, кілометрів 10 залишилося. Тут гарна дорога, так що швидко доїдемо. Вперед! Поля не видно. То що треба отак фоткати. Та яка різниця? Ми просто... Остання тут. Ми своїми мордяками все закриваємо. Та, отут. Ну і що? Отут стань. Ну. І фоткаємо. Сядь і себе теж. Селфі туго пройшло. Ну, щось досфоткали. А тепер, синок, на Березову Рудку. По полям. По полям, по полям. Сніжка повітряна. У нього поцілує. Пісеньку пою. Музика.
Не можу сказати тобі, якого року церква, інтернету немає. Все, що знаю, що це Успенська церква. Так що не знаємо ніякої інформації про цю церкву. Вперед! Два роки назад тут було велике озеро, і воно на Google картах ще показано як озеро. Ну, дать його то лі спустили, то лі не знаю, що з ним зробили. Нема, синок, бач? Ще рибаки сиділи багато, куча тоді. Ще надпис залишився. Вилов риби без дозволу заборонено. Тільки нема вже де ловити. Ну, тут точно можна обідати. Зря таки вудочку брав. Половити не вдалося. Дай дозвол надо, а нема нікого тут. Ну, поїхали на березову рудку. Куди ми спочатку? До маєтка чи до піраміди? До піраміди. До піраміди? А я б до маєтку. А потім піцу закажемо. Давай. І до піраміди. До речі, тут сама найсмачніша піца в Полтавській області. Ось де їжачок, он не наїв. Маленький. Маєток Закревських. Дивися, ще показано, що озеро є. Да. Якого вже немає. А це зараз музей. Розбив телефона. Ні, це інтернету защитне. Немає. Защитне це стекло. У Святослава тут проблема велика. Тут немає інтернету. Представ, що ти панночка і зранку тут каву п'єш. Чим? Так, поїхали по піцу. Ліворуч нам. Піраміда. Ну ми з другої сторони заїдемо. Сподівалися тіла.
Що тут всередині зараз? Нічого. Пиво валяється. Там себе паночкою відчула. Тепер тут єгипетською принцесою. Ні. Поїхали вже обідати. Ура! Обід, піца, ура! Я так там кафе. Ні, там. Чого? Ура! Обід, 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 обід. Кушай, синок. Не хочу. Все, дуже смачна піца була. Поїхали ми. Вже додому будемо вибиратися. Ой, в тебе велик вже в палюки. Це страшне, взагалі капець. Фух, ну як тепер їхати? Ось наївся, як не знаю що. Живот як барабан. Прощавай, березова рудка. До наступного року, да? Я буду гоняти. А тепер кілометрів 13 грейвел двіжухи. Якщо оцю зверху, дивись, які червоненькі. Може, вони не кислі. Абрикос і травка. Прям пече. Ми вже майже доїжджаємо додому, до міста вже доїжджаємо. Чудово, день провели сьогодні, та, Святик? Да. Класно? Да. Святик рвався в Пирятин їхати, ну ми по часу вже не встигали. Мені сьогодні трошки не понравилось, тому що по полям. По полям. Ну зато на полях хороша дорога зараз була.
піску немає і гладка, чудова. Ні, ну, великі, правда, в пилюки всі. Ні, там була горбата. У Святіка буде сьогодні новий рекорд. Десь приблизно 88-89 кілометрів. Скоро вже точно на сотню їдемо, так? Да? Всім до побачення, всім мирного неба. Пока!